У Вінниці дітей з родин ветеранів АТО та ООС навчатимуть англійський. Курс безоплатний, і на нього запрошують школярів 5-9 класів. Уроки буде проводити волонтерка ветеранського простору Юлія Басюк. Спочатку проведе тестування, аби визначити рівень володіння іноземною мовою кожного учня. І вже в залежності від нього сформує групи, де кожна дитина почуватиметься комфортно. Заняття проводитимуть за принципом «рівний рівному», адже викладачці Юлії всього 17 років. Але дівчина володіє англійською на рівні досвідченого користувача. На переконання старших колег з ветеранського простору, юна вчителька швидко знайде спільну мову зі своїми підопічними. Наразі для занять з англійською обирають один з клубів за місцем проживання – Вінсмарт. Головна вимога до приміщення – наявність укриття. У мене були думки, чим я можу зараз допомогти тут на місці, поки я є тут і не повертаюся нікуди, то це... Якщо в мене є якийсь вже досвід навчання, якщо я знаю, що в мене є достатній рівень знання, аби навчати інших, то чому б не спростити хоча б комусь життя? Особливо, тобто, це займатися будемо з дітьми переселенців, дітьми учасників бойових дій і ветеранів АТО. В сучасних українських реаліях ініціатива дівчини стає дуже актуальною, адже в урядників є плани надати англійській мові в нашій державі статус мови ділового спілкування. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Адже англійська у всьому світі є мовою бізнесу, тож володіння нею допоможе пришвидшити євроінтеграцію України і більш активному залученню інвестицій в нашу економіку. Пані Валентина розміняла 8-й десяток. На другий день війни через безперервні обстріли покинула рідний Миколаїв. Тимчасовий дім знайшла у Вінниці. 3 місяці відкладала похід до лікаря, допоки стрімко не підстрибнув тиск. А от такого високого ще не було мені, тому я навіть нічого не приймала. Медичну допомогу пані Валентині та іншим переселенцям надають медики міжнародної організації «Лікарі без кордонів». Медсестра з Австралії приїхала в Україну підтримати людей, які постраждали через розв'язану Росією війну. Це міжнародна організація, яка допомагає у разі виникнення збройних конфліктів, технологічних катастроф справлятися з проблемами. Люди, коли бачать міжнародних представників, вони почувають себе більш впевненими, що вони важливі. Команда волонтерів розгорнула у нашому місті мобільний шпиталь, де переселенцям психологи та соціальні працівники надають не лише поради, а й ліки у разі потреби. Після пережитого стресу та браку коштів така допомога як рятівне коло. Адже в людей з окупованих рашистами міст немає зв'язку із сімейними лікарями. Як правило, бігуть, в чому були люди. Таблеток мало у кого есть. Медикаменты у нас есть от гипертонической болезни, от сахарного диабета, витамины, обезболивающие, мази. У нас большой выбор препаратов. Велику увагу приділяють наляканим і морально травмованим родинам, в яких і діти, і дорослі бачили, як вбиває сусідів рашистське залізяча. Також наша робота психологів полягає у тому, аби дати інструменти самодопомоги клієнтам, пацієнтам, тобто техніки, за допомогою яких вони можуть справлятися із тривогою, із внутрішньою напругою, із стресом. Кожен шукаємо ті ресурси внутрішні, ті якості, які допомагають виживати, які допомагають справлятися зі стресом, які допомогли врятуватися. Мобільний госпіталь разом з персоналом на одному місці не затримується. Цього місяця лікарі без кордонів вже об'їздили 16 громад Вінниччини. Проконсультували майже 200 пацієнтів. А за 3-4 тижні обіцяють відвідати їх знову, аби продовжити лікування людей та поповнити їхній запас медикаментів. Жодних нарахувань за комуналку українцям, житло яких потрощили рашисти. І неважливо, то приватний будинок чи квартира в багатоповерхівці. Якщо вони зруйновані і послуги не надаються, то й платити немає за що. На цьому наголосила заступниця міністра громад та територій Наталія Хотяновська. Вона ж пояснила і механізм, за яким сьогодні відбувається оцінка стану житлового фонду на деокупованих територіях. Обстеження зруйнованого та пошкодженого житла проводять органи місцевого самоврядування. –
вони ж мають передавати цю інформацію на підприємства, які спеціалізуються на наданні комунальних послуг. І навіть якщо їхні сервіси нарахування проводять в автоматичному режимі, коригування обов'язково буде, запевняє урядниця. І в той же час мешканців міст і селищ, до яких хвалити ППО, вбивче залізяча, рашистів не долітає. Просять по можливості платити за комірне і вчасно передавати показання лічильників. Це потрібно для підтримки працівників підприємств та працездатності усіх структур, які вивозять сміття, постачають населенню електрику, воду і газ. Вийти на дострокову пенсію дозволили ще одній категорії українців. Це батьки, які виховали до 6-річного віку дітей, що мають тяжкі або ж рідкісні захворювання. Однак їм не встановлена інвалідність. У своїх поясненнях в пенсійному фонді посилаються на одну зі статей закону, в якій визначено перелік дитячих хвороб, при яких інвалідність не встановлюється. Назвали у фонді і вимоги до батьків, за яких вони можуть достроково вийти на пенсію. Для жінок обов'язкове досягнення 50-річного віку та не менше 15 років страхового стажу. Чоловіки ж скористатися такою можливістю зможуть тільки після 55 років і щонайменше 20 трудових років за плечима. Патрульні поліцейські за день зібрали урожай порушень. Спершу вони зупинили водія Mercedes-Benz, який забув про правила дорожнього руху. Під час перевірки документів патрульні помітили, що свідоцтво про реєстрацію має ознаки підробки. У той же час інший екіпаж натрапив на Toyota. У її карманича, окрім підробного свідоцтва про реєстрацію машини, виявилось ще й липове посвідчення водія. Над встановленням усіх обставин цих злочинів працює слідчо-оперативна група. Українська IT-армія атакувала близько 600 російських ресурсів за тиждень. Сотні регіональних ЗМІ, які поширюють путінську пропаганду та підтримують війну проти України, стабільно лежать. Крім того, комп'ютерщики взяли курс на атаку російських інформаційних систем, що забезпечують збирання, пошук, обробку та пересилання інформації. Через атаки росіянам складно було скористатись, зокрема, сервісом для внесення даних про висіяне насіння в єдиний реєстр. Дали прочухана наші айтішники інформаційним системам Міністерства праці та соціального захисту РФ, а також житлового будівництва та ресурсу про землю і нерухомість. Уся інформація була недоступна. Рекорд Європи встановив вінницький пауерліфтер Іван Чупринко. На змаганнях, які проходили в Казахстані, наш земляк підняв 4 рази більше своєї ваги – 292 кілограми – і вирвався в чемпіони світу. Свою перемогу Іван присвятив Україні. У нас ще спортсменів, да, у спорті, патріотизм нікуди не дівався, він завжди був. Ще сильніший він став. Ну, я б сказав би більш так, от в Казахстані, Алматы, бо от казахи дуже сильно підтримують Україну, і ти там, коли ходиш в спортивному костюмі Україна, да, там чуть не кожен кричить «Слава Україні», «Путін» і так далі, і «Руський воєнний корабль». Дружній настрій був присутній і на тренуваннях серед спортсменів. Чого не скажеш про фінальні битви. Тут кожен викладався на повну. Конкуренцію нашому земляку склав японець Кадама Даїкі. На такому рівні це два спортсмени, які в світі взагалі виступають. Це якраз і так мені повезло, що це мій суперник, суперник Кадама з Японії. Це ми вдвоєм якби в основному билися за золото, срібло в цій весовій категорії. Вирішальними стали 10 кілограмів. Саме настільки більше вижав наш спортсмен в екіпірованому дивізіоні. А от у класичному жимі лежачи підняв 220 кілограмів. Однаково з суперником. Але отримав срібну медаль, бо більший за вагою. А японець був легший. Це тому, що українці люблять село і... Українці люблять поїсти. Просто поїсти. Він, я так зрозумів, він ганяв вес, ну, притримував, а я не притримував, їв все, що хотів. Я надіявся, що він в класичному виграю, але він тактично мене обхитрив. Але, як би сказати правильно, я хотів на екіпіровочному, хотів би достойно представити нашу державу, ту саму Україну, що зібрався так з духом і вийшло. Ці дві медалі доповнили колекцію нагород, які вінничанин зібрав за 22 роки життя у спорті. Я шестикратний чемпіон світу і багато разів призер світу. Десь з 2012 року по нинішній час я сюди
призи попадаю на чемпіонат світу, ну, на міжнародні. І так само з 2012 року є чемпіоном Європи. Вже Малежич. А от нагороду чемпіона серед чемпіонів Іван планує виставити на аукціон. А зібрані кошти віддати на потреби української армії. Помогти країні побідити агресора, так. Ну, взагалі помогти нашим збройним силам. Завдяки ним, якби, в Вінниці тихо, спокійно, рідко прилітають там ракети по нам і так далі. Спортсмен сподівається, його щасливий лот принесе ще одну перемогу. Тільки цього разу всіх українців над рашистами. Неквапливе щасливе життя українців зруйнувала війна. Ось і це затишне сімейне гніздечко із маленьким пташеням вмить перетворилось на руїну. Не бійся, подивися на мене, подивися на мене. І таких випалюючих душу історій українців, починаючи від 24 лютого, мільйони. Страхіття війни, з якою прийшов на нашу землю Оркестан, у соціальному промо-ролику, що знімають вінничани. Ролик – це як збиральний такий образ, так, людей, це місто, може бути і Харків, може бути і Маріуполь, може бути і Волноваха, немає значення. Це місто, яке потрапило, ну, потрапило під обстріл, про людей, які втратили домівки, і про бійця, збиральний образ нашого Збройних сил, який допомагає показати роботу і волонтерів, да, і Збройних сил України, да, і тим, що оскільки ми як єдина сила, да, допомагаючи один одному, да, зможемо побороти цю наволоч. Режисер та ідейник в одному лиці Костянтин Тимошенко. З першого дня роботи волонтерського штабу «Шахіна» став частинкою хоч і молодої, проте великої та потужної команди. Хлопці та дівчата не лише допомагають нашим боронителям на передовій, а й турбуються про переселенців із постраждалих міст. Ми активно, особисто я допомагаю переселенцям з Волновахи, міста якого взагалі вже немає. Воно зруйновано повністю. Люди приїхали просто в спідній білизні, яка і то брудна, без грошей, без майбутнього, без нічого абсолютно. Які потребували вплоть до того, щоб просто дати їм якусь джинси, якусь сорочку, якусь, я не знаю, кепку, все, що завгодно. На волонтерських засадах працюють і професійні актори. Наймолодша на майданчику – 7-річна Зоряна. Дівчинка каже, її героїня на власні очі бачила, на що здатні дорослі потвори. Їй сумно, страшно, боляче, тому що вона повинна їхати з рідного міста із-за війни. Матусю, яка, втікаючи від канонади рашистських ракет, прикриває собою дитя, грає Наталія Браславська. Від болю, від радості і до радості, тому що тут передається в кадрі, наприклад, ми знімали сьогодні сцену, коли ми приїжджаємо вже в волонтерський центр, і нас зустрічають, там і волонтери вже дають і допомогу, і допомагають дитині, нагодували, але все одно матері важко, тому що ми покинули рідну домівку, і це важкі почуття. І навіть запросили фахівця з клубу «Жива історія» щодо військового однострою актора. Є якісь норми, да, якісь професійні речі, яких ми можемо не знати. Да? І хлопці нам допомогли, там привезли наколінника, шолом, там правильний, да, правильну розгрузку, магазини, да, для того, щоб наш актор, який грає бійця Збройних сил України, він виглядав максимально реалістично. Правдивості кадру додавала не лише локація, а й яскраві спецефекти. А відзняти дійство довірили найкращим профі у місті. Приємно, що дуже багато людей підключилося. І підключилися і військові, які дали дозвіл, і поліція теж дуже контактно, дуже швидко дали дозвіл. І теж інші служби, і хлопці, які допомогли формою. Техніку нам телеканал «Віта» предоставив, дякую вам велике. Мій друг, кум Андрій Музон пише звук. Я як оператор і режисер, Андрій Воробей як оператор телеканалу «Віта». Тож маємо можливість ексклюзивно першими показувати закулісся. Сьогодні знімають лише частину кліпу. Далі буде. Що вийшло, покажуть вже незабаром.